Чорна калина, надія єдина, це любов моя. От і знову покликав у дорогу фестиваль. Міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», організований об'єднанням українців Польщі та Рівненською державною телерадіокомпанією. Покликав у дорогу до Польщі, у гості до польських українців. Тож ми мали всі можливості придивитися, як живуть звичайні люди в державі, котра недавно стала членом Євросоюзу, і розповісти про це вдома своїм землякам, а польським українцям, котрі опинилися там не з власної волі, а були переселені примусово 65 років тому в результаті акції «Вісла», розповісти про те, як живе їхня вже далека, але ще не забута прабатьківщина Україна. Таким чином будуємо калинові мости об'єднання між Україною і Польщею. У сподіванні, що ці мости підкажуть нам шлях до Європи. Тож журналісти 17 областей України, особливо багато з півдня і сходу, а також із кількох центральних каналів, з'їхалися до Рівного, повантажилися в автобус і вирушили до Польщі. Їдемо до Ольштина, центру Вармінсько-Мазурського воєводства, що на північному сході держави, на берегах Балтики. Варшава – столиця Польщі, майже на половині шляху. Ну як же не заїхати до столиці? Тим більше, що нас там чекали. Тим більше, що десь дві третини українських учасників фестивалю «Калинові мости» у Варшаві ніколи не були. Тож завертаємо до центру і зупиняємося в старому місті. Варшава – місто дуже древнє. Виникло в 13 столітті на важливих купецьких шляхах від Балтики до теплих морів на високому березі Вісли. Воно було оточене мурами та земляними валами. Місто було гарним завжди, адже там жили переважно багаті купці, і кожен хотів зробити свою оселю якнайкращою. От тільки лихо, будівлі були переважно дерев'яними, тож місто не раз дощенту нищили пожежі. І тільки в 15 столітті, коли король Сигізмунд III Ваза переніс столицю Польщі із Кракова до Варшави, за це йому рідний син і вдячні варшав'яни відразу ж спорудили на центральній площі пам'ятник, що стоїть і донині. Дерев'яні будинки будувати заборонили, дозволили зводити тільки кам'яні. І кожен із них вражає й досі своєю красою і неповторністю. А пам'ятник королю Сигізмунду став першим світським пам'ятником Польщі. Найдавнішою спорудою старого міста називають костьол Святого Яна, зведений на межі 13-14 століть. У 1339 році папський суд вирішував тут суперечки між Польщею та Тевтонським орденом. В його стінах молилися за кращу долю держави Тадеуш Костюшко і Ромуальд Траугут. Тут були короновані Станіслав Лещинський та Станіслав Август Понятовський. Під підлогою храму спочивають багато відомих городян, в тому числі і лауреат Нобелівської премії Генрік Сенкевич та перший президент Незалежної Польщі Габріель Нарутович. Поряд розташовані мерія
та Королівський палац. Нині, після відновлення та реконструкції, в їх розкішних кімнатах містяться музеї та концертні зали. А втім, кожен будинок старого міста не схожий на інші і має свою неповторну атмосферу. Ось тут 200 років тому жив відомий просвітитель Колонтай, один з авторів першої польської конституції. Сьогодні тут, на першому поверсі, ресторан «Крокодил». А поряд, ще на початку 16 століття, жив славетний винороб Фукер. Пивниця діє і досі, і тут же відомий музей виноробства. Основний напрям – це не так визначити, яка програма краща, якісніша, глибше розкриває зміст тієї чи іншої події чи явища, а показати журналістам і в першу чергу зі східних, південних областей нашої держави, як живуть поляки в умовах Євросоюзу і як живе українська громада сьогодні у польському середовищі. Мені приємно чути відгуки від моїх колег. Мені приємно, коли вони за тиждень змінюють свої погляди на дуже багато нібито звичних і звичайних для громадянина України, для того, хто проживає в великій Україні, на різні речі, важливі. Коли він бачить, як ставляться до цього українці Польщі. І мені приємно, але водночас трішки прикро, що ми не цінуємо те, що ми маємо, навіть не відчуваючи того, що яким багатством ми володіємо. Я сподіваюся, що якраз участь у цьому фестивалі, а потім ті телевізійні і радіопрограми, вони почнуть крапля за краплею точити оцей камінь такої байдужості до національних святинь. Ну, фестиваль взагалі, що це таке? Ми показуємо свої роботи, визначаємо краще, але мета цього фестивалю – не тільки відзначити кращі роботи. Це знайомство, це спілкування, це враження від побаченого, почутого, побачити, як Польща працює на Євросоюз і з Євросоюзом, і побачити, як в цій Польщі живуть наші українці і зберігають українські традиції, українську мову, українську культуру. Тут старовина поєднується із сьогоденням. До старих маєтків водять екскурсії. Давні польські дрожки, що возять туристів, успішно розминаються з тролейбусами. На вежі старої ратуші б'ють куранти, відраховуючи новий час. І не віриться, що в 1944-му, при визволенні Варшави від фашистів, 90% старого міста було знищено, перетворено в купи битої цегли та попелу. Відновлювали старовину аж до 1957 року, використовуючи столітні плани, карти, малюнки, картини. Тому й занесено старе місто Варшави до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під номером 30. Європейці розуміють, що перлина кожного міста – то його старовина. Її підтримують, показують туристам і таким чином заробляють гроші на підтримку старого міста і розвиток нового. Бо як не дивись, нові будівлі скрізь більш-менш однакові, а історія неповторна. Тож, як би хотілося, щоб це збагнули і наші нові багатії, котрі вже скупили в Києві Боричів узвіз та гостинний двір, а вони ж пам'ятають, ще 16 століття, скупили половину зоопарку і мріють винести за Дніпро консерваторію. Та й у Житомирі, одному з найстаріших міст України будинків, де жили Іван Кочерга та Олександр Довженко, де народився Олег Ольжич, уже нема. І не тільки їх. Сумно.
Щоби пізнати старе місто, потрібно багато днів. А ми мали тільки пару годин, бо нас, українських журналістів, чекали в Сеймі Республіки Польща. Польський Сейм – це наша Верховна Рада. Але на назві аналогії і закінчується. Бо тут нема металевих загорож, високих парканів та міцних хлопців у касках. Польський Сейм доступний кожному. Скажімо, якщо розглядається питання про землю, сюди може прийти і послухати кожен фермер, взявши разову перепустку. Єдина вимога – не шуміти і не брати участь у голосуванні. Під час засідання Сейму сюди, на балкони, навіть водять екскурсії. Є тут і свої протести та демонстрації, зовсім не схожі на наші. В той день, коли ми були, до Сейму прийшли захисники природи протестувати проти ритуального забою тварин. У їх присутності Сейм їхню вимогу підтримав, і вони обнімалися від радості. Виявляється, саме в той день, коли українських журналістів запросили у гості, польський Сейм розглядав звернення деяких депутатів нашої Верховної Ради. Це була частина регіоналів та комуністів із проханням визнати волинську трагедію геноцидом проти польського народу. Це депутатів польського Сейму дуже здивувало, адже в житті кожної країни є складні періоди. Майже в кожному парламенті є своя опозиція, але щоб отак свої депутати просили осоромити свою державу, такого світ ще не бачив. Прибув на запрошення Зеленської партії особисто пан Колесніченко. Людина, яка була одним з головним, щоб прийняти закон про російську мову як державну. І приїжджає тут на підтримку, і коли деякі депутати польські кажуть, такої України нам треба, то для мене відповідь на багато розмаїтих запитань. Результат є такий, що не заголосували, що це є геноцид. Це відкинули силами громадянської платформи і частину руху Палікота. Інші всі сили заголосували за тим, що є це геноцид, але названо це етнічними чистками з ознаками геноциду. Мені здається, що важливе те, що сталося два тижні тому, підписання спільної декларації через церкви. Це є важливе, щоб ми будували і говорили цілу правду, не тільки одну правду. Я знаю, що в кожній хаті є своя правда. Натомість, де про це, якщо говоримо про поєднання, примирення, говоримо про цілу правду. І називаємо зло злом там, де воно було, і неважливо, хто це зло вчинив. Це є дуже цікаво, що фракція, яка не хотіла хвилини мовчання, сиділа в Верховній Раді, не хотіла хвилини мовчання вшанувати пам'ять жертв Голодомору. А Тут виступають з такими власне заявами до польського Сейму. І ще одне вражає не тільки парламентарів, а й цілі країни, як західні, так і східні. Як можна не визнавати своєю мовою мову своєї держави? В Польщі не піднімають питання, щоб зробити другою державною російську або німецьку. У Франції – англійську чи італійську, в Росії – українську чи татарську. Таке питання постає тільки в Україні, і світ цьому дивується. Для нас дуже важливим було б те, щоб українці почули себе повноцінною нацією. І якщо вони себе почують повноцінною нацією, нам теж буде простіше. А повноцінність нації – це зберігання, пошана передовсім до свого, тобто до рідного слова, до рідних традицій, до культури. А ми цього в Україні, на жаль, не бачимо і зустрічаємося навіть зі здивуванням, звичайно, не на заході України чи не під Києвом, але більш на півночі чи на сході, що здивування виникає з цього, що ми пробуємо спілкуватися українською мовою, а вони там дивуються.
Нас були оце нехтування рідною мовою, бо в жодній цивілізованій державі Європи такого не буває. Я б собі не уявляв, що в Польщі хтось буде виступати за якусь іншу державну мову, хоч це теж вже країна багатонаціональна. Передовсім є польська мова, і мене ніхто не питав, як я народився, чи я хочу знати польську мову, чи, тобто мову держави, в якій я живу, чи ні. Я мав обов'язок її навчитися. Після Варшави українські журналісти поїхали до Ольштина, де, власне, і проходив фестиваль. За офіційними підрахунками, в Ольштині та воєводстві проживають майже 56 тисяч українців. За неофіційними, кожен четвертий житель цього прибалтійського краю. Опинилися вони тут, як уже було сказано, не з власної волі, а були примусово виселені в 1947 році з етнічних українських земель в результаті акції «Вісла». Тоді, перед Другою світовою війною і після війни, кордони держав прокладалися під лінійку по карті, і ніхто не зважав на людей. Польські українці добре пам'ятають, як це було. Після закінчення Другої світової війни і пересунення кордону СРСР на захід, у південно-східній Польщі все ще жило майже 700 тисяч українців. Територія їхнього компактного проживання дорівнювала території сучасної Словенії. До половини 1946 року більшість з них переселено до СРСР. Решту, близько 150 тисяч осіб, рік пізніше польська влада депортувала в рамках операції, яка отримала військовий криптонім «Вісла». Їх розселили невеликими групами серед поляків на величезній території німецьких земель, які після Другої світової війни приєднано до Польщі. Спосіб поселення вказує на те, що українці мали бути піддані максимально швидкому процесові денаціоналізації, тобто спольщення. Не виключено, що це і було основною метою організації акції «Вісла». Історія української громади на Вармії Мазурах має вже понад 65 років. Саме минулого року ми відзначали сумну, трагічну дату 65-річчя злочинного переселення українців з прабатьківських земель на ці території. І сюди потрапило тоді 56 тисяч українців з різних регіонів нинішньої, треба сказати, Польщі, бо так поставили тепер кордони. Є із Лемківщини, є Надсяння, є Холмщина, є Люблінське воєводство, є Підлаша, є люди, отже, є люди різних таких етнічних культур України. Протягом перших 10 років не можна було і словом згадувати про українців. Було заборонено, зрештою, разом з транспортами, які їхали під стволами, під дулами зброї польських жовнірів. Йшов приказ в конверті не вживати по відношенню до переселенців з операції «Вісла» окреслення України. Отже, мета була одна – провести асиміляцію, і навіть давали максимум 20 років на те, і говорили тоді, що мине 20 років і по українцях не залишиться тут і сліду. Ну, слід залишився солідний, ми продовжуємо бути українцями, українськими громадами в різних місцях в Армінсько-Мазурського регіону колишньої Східної Прусії. І нас, як обраховується, є коло 80 тисяч. З давніх давен цей край зелених лісів та синіх озер належав слов'янським польським племенам. Потім територію освоїли пруси і жили тут кілька століть. В 1945-му, коли сюди прийшла переможна радянська армія, всіх прусів вигнали з насиджених місць до Німеччини, міста, фортеці і замки поруйнували і заселили пустку примусово вивезеними сюди поляками з Литви і Латвії та Білорусі та українцями з-під Карпат, Галичини та Волині.
Тож разом і стали будувати тут своє життя. Тут до нас ставлення партнерське. Тобто ми заслуговуємо самі собі це, тому що ми домагалися свого. У нас є єдина у Польщі комісія національних меншин в Сеймику, в Армійсько-Мазурського воєводства. Є і державна адміністрація, і самоврядна адміністрація мають по представнику у справах національних меншин. Завдання ми виконуємо так, як ми хочемо. Парадоксально, тоді, коли забороняли нашу культуру, коли навіть як ми вже мали перші організації, дозволялося, наприклад, організувати зустрічі чи концерти лише в світлицях наших організацій, то тепер, коли можна все, і ми вийшли назовні, і направду ніхто вже не звертає увагу на те, що хтось говорить українською мовою, поступає асиміляція. Це, на мою думку, теж причина тут, в цьому, що діється в Україні. В 2004 році українці надіяли, що врешті Україна стане самостійною, сильною державою. І сподівалися на допомогу, зрештою, Ющенко обіцяв, і, здається, на обітницях закінчилося, а можливо, що й не встиг, то тепер люди вже зневірилися до цього, що кажуть, що це вже кінець, амінь, і нам вже ніхто не допоможе, за нас ніхто не стане. Я б був несправедливий, коли б не сказав, що все ж таки, оскільки ми не маємо жодної підтримки, я вже не кажу про допомогу, підтримки на центральному щаблі влади, то завдяки нашим заходам ми маємо непогану співпрацю з кількома областями. Це Волинська, це Рівненська, це Івано-Франківська, це Львівська і Тернопільська. Це різного рівня співпраця. Вже традиційно фестиваль «Калинові мости», а цього року він був четвертим, урочисто відкривали в українській школі. Маленькі вихованці української школи містечко Бартошиці в Армінсько-Мазурського воєводства. Школу відкрили 23 роки тому. І навчаються тут не тільки правнуки переселенців акції «Вісла», в яких, незважаючи на роки та відстані, і досі вдома говорять українською, співають українських пісень, святкують українське Різдво. Багато тут і дітей зі змішаних родин, і з польських. Школа має високий авторитет, бо дає добрі знання, а значить, широко відкриває своїм учням дорогу в майбутнє. 1956 року, коли якась така невеличка відлига надійшла, і комуністична влада дозволила організувати українські пункти навчання. Ще пункти навчання, бо шкіл не було тоді. І тоді виникло 110 пунктів навчання, 50-ті роки, 56-му, 7-му, 8-му. Я перепрошую, тільки тут у воєводстві чи по всій державі? Тільки у воєводстві. Я говорю про регіон поки що. Маємо в нашому регіоні, на Вармії Мазурах, на сьогоднішній день 45 пунктів навчання української мови при польських школах. І загалом навчанням української мови, а є демографічний низ, охоплено десь приблизно коло 3 тисяч дітей.
І, на мою оцінку, це дуже мало, бо повинно бути десь коло 8 тисяч. Вчителі тут працюють, в основному тутешні. Хоча викладати окремі предмети запрошують і фахівців з України. За ремонти, шкільне обладнання та комп'ютерні класи, за роботу гуртків і продовжений день – за все платить польська держава. А далека Україна усміхається дітям у казках та легендах, кличе до себе в розповідях старших. Від держави України, на жаль, підтримки немає.